Європа оголосила війну пластиковим пакетам заради чистого довкілля. Європейська комісія хоче суттєво зменшити їхнє використання аж на 80%. Щорічно європейці викидають близько 8 мільярдів пластикових пакетів. Рішучу програму дій оголосив комісар ЄС з питань захисту довкілля Янеш Поточнік. Його слухав наш кореспондент в Брюсселі Сергій Воропаєв. Зараз він із нами на прямому скайп-зв'язку. Добрий вечір, Сергію. Отже, наскільки серйозна проблема забруднення у, здавалося б, такій чистій Європі? Добрий вечір, колеги. Добрий вечір усім нашим глядачам. Проблема на сьогодні виглядає дуже серйозною, принаймні, якщо вірити тим цифрам, які озвучив комісар Поточник сьогодні під час прес-конференції. Так, за останню інформацію, лише в 2010 році на ринок ЄС було виведено майже 100 мільярдів нових пакетів, пластикових пакетів, що означає, що фактично кожен європейць придбав чи купив чи отримав 198 пакетів протягом цього року. І ці цифри постійно зростають, оскільки використання пакетів є дуже поширеним майже всюди. Єдине, що можна сказати, що проблема не всюди однаково серйозна. Скажімо, у північних країнах, таких як Данія, Фінляндія, Нідерланди, використання пакетів є не таким поширеним. Очевидно, в тому числі завдяки тим заходам, які були здійснені в цих країнах, які полягають передусім в запровадженні певних податків додаткових і у продажу пакетів. Що ж до низки інших країн, таких як, наприклад, Польщі, Португалії та Словаччини, то там, за оцінками Єврокомісії, виводиться щорічно на ринок по 466 пакетів на одну особу, на одного громадянина. Тобто цифри дуже величезні. Найгірше те, що пластикові пакети, як відомо, вони перегнивають досить довго, і найбільші неприємності вони роблять для морів і для їх жителів. Так, за оцінками комісії, у майже 94% птахів, що живуть на узбережжі Північного моря, у шлунку є залишки пластику, тобто залишки пластикових пакетів, які птахи сприймають досить часто за їжу і намагаються ковтати, їсти. І, звичайно, це сприяє і зменшенню терміну їхнього життя. Тож проблема дуже серйозна і потребує негайного вирішення. Сергію, а що комісія пропонує робити, щоб покращити ситуацію, і коли, власне, нові пропозиції можуть бути втілені у життя? Сьогоднішні пропозиції передбачають внести зміни до директиви Європейського Союзу щодо опакування. І ці зміни передбачають три можливих варіанти розвитку подій. По-перше, вони дають можливість країнам-членам частково забороняти використання пластикових пакетів. Передусім йдеться про пакети, які використовуються один раз. Це пакети, які не товше за 50 мікронів. А друга пропозиція передбачає можливість країнам-членам запроваджувати додаткові податки на використання пластикових пакетів і таким чином сприяти, скажімо так, через економічні заходи сприяти і зменшенню їх використання. Ну і зрештою, третій напрямок, який також передбачений пропозиціями, це встановлення національних цілей щодо зменшення використання пластикових пакетів, передусім одноразових пластикових пакетів в країнах-членах Європейського Союзу. Що ж до схвалення, зараз цей проєкт пропозицій буде переданий до Європарламенту та Ради ЄС. І після схвалення, що процедура може тривати, звичайно, певний час, однак після схвалення передбачається, що директива нова набуде чинності через 20 днів після остаточного рішення, і країни-члени матимуть один рік на те, щоб запровадити її положення в національне законодавство.